там генпрокурор нехай відповідає на питання, чому за півроку ніхто з сепаратистів не сидить, чому весь світ Луганського, Донецького сепаратизму, фінансисти терористів, чому звільняють Беркут за часів його генпрокурорства, ті, що тут розстрілювали людей. Так інше, там дуже багато питань, ви знаєте, дуже багато внутрішньої інформації, розмір хабарництва. І той, ну навіть кажуть, при пшонці такого не було. Я спілкуюсь з працівниками прокуратури, бо я до узурпації донецьким кланом теж працював. І я вам скажу, що те, що я чую від хлопців, які полишались, ну просто мої знайомі, такі інші, вони кажуть, що такого не було, ну, взагалі ніколи. Ані при Потібеньку, навіть якщо згадати такі, знаєте, зовсім вже демонічні фігури. А ані при, хто там був далі, Піскун, теж бізнесмен, але кажуть, такого не було. Мені важко сказати, я знутрі не знаю, що там зараз відбувається, але, ну, судячи з того, що ми бачимо, дивіться, хто у нас? Герасим'юк, перший заступник. Це людина, яка працювала заступником Лавриновича. Ну, керівником державної виконавчої... Так, саме так. Причому ІО. Ну, це ж не має значення, він 4 роки був його. Герасим'юк, це перший заступник генпрокурора. Тобто, ви розумієте, виявляється так, що генпрокурор свідомо, знаючи, що це людина працювала, дуже високий, ну, це дуже висока посада. Начальник ВДВС всій України, йому підпорядковані були всі виконавчі служби. Або кредит стягнути, або піти багатомільярдний борг стягнути з підприємства за судовим рішенням. Ви розумієте, що це така за посада? Це не просто посада, це щось страшне. От. І він зараз працює, потім намагання протягнути, дякуючи тепер же нардепу Лещенку і нашим публікаціям, нам вдалося завадити призначенню Орлова. Орлов – це на посаду керівника главку процесуального керівництва. Це людина, яка може або дати ход, або пригальмувати, скажімо так, будь-яку кримінальну справу, будь-яке кримінальне провадження. Орлов взагалі він митник. Якого біса він буде робити на посаді? Він взагалі ніколи не працював, він не знає, як виглядає кримінальна справа. А Денисенко чого стоїть? Ну, Денисенко, знову таки, начальник ГАІ. Всі бачили сюжет, я не пам'ятаю, на якому телеканалі, але всі бачили сюжет. Про його маєток, про незаконний, ну, маєток то таке. Якщо він може пояснити походження свого майна, він же не сам живе, то вже знаєте, ми вже дуже багато речей. Нам не треба, знаєте, скатуватись в цей більшовизм. От, якщо він може пояснити, то хай пояснює. Якщо він не може пояснити, то хай несе відповідальність. Ну, там питання в іншому, там же питання в незаконному захопленні, наскільки я розумію, території. 7 гектарів від горюк. Отож. От, тому ці питання теж лишаються. Тобто на ці питання теж нема відповіді. І оце, знаєте, це дуже сумно. Тут нам насправді нам вже не треба там, ну, там Майдан новий, бо в Україні війна. По Арбузову відкрите в травні. Увага. В травні місяці. 3 місяці було у Арбузова, коли він взагалі не мав жодного статусу процесуального. Він мог будь-що зробити. Вивезти статки. Ну, я думаю, що вони зробили, бо вони за що ж фінансували? ДНР, ЛНР і решту інших цих терористичних організацій. Тому я вважаю, що, ви знаєте, я взагалі, мені оце громадський активізм, він мені не притаманний, ну, але ж тут така тема просто, що, ну, знаєте, що ми просто вперлись. Що навіть, ну, що ми пишемо, так, ми там розслідуємо, журналісти, так, публіцисти, все, ми вперлись. Жодного вихлопу, ви розумієте? Я знаю, там мені, я опублікував за РМ матеріал, наступного дня за мною ноги приставили. Ну, я не хлопчик, я їх змалював дуже швидко. То питання не в тому. Розумієте, просто, ну, реакція така сама, як за часів Януковича. Оце от що погано. Я жодним чином, я не хочу, щоб тут було якісь там дії, якісь там силові дії. Я не хочу захоплювати, ну, щоб відбувалося захоплення. Бо, по-перше, це є злочин, от, по-друге, але ж ми маємо
розуміти, що суспільство має дуже багато питань, на які треба отримати відповідь. Так? По-перше, це питання покарання ментів, і Беркуту, ментів і таких інших. Ну, ви ж розумієте, Беркут там, Беркуту теж там. Ну, от зараз Беркут той, який там, скажімо, в Луганщині, на Луганщині, який працює, він з Донбасом звільняв Лисичанськ. То треба вже розбиратися персонально. Колективна відповідальність – це взагалі погано. От, тому треба нам спитати у Яреми, предметно і конкретно у Яреми. Шановний, як там, Віталій? Треба. Коли це буде треба? Ми всі знаємо, що треба. Ну, за місяць часу, за тиждень. У нас про чемодан зручить. Давайте ми зробимо наступним чином. Ніхто не каже. Так я вам кажу за конкретні кроки. За місяць часу сказати, що Ярема не буде розстріляна. Стріляти треба. Так. От ви бачили, всі, Єгор Соболєв прийшов. Я народний депутат офіційний. Я вважаю, що ми маємо звернутися до нового обраного складу парламенту тільки після 2 грудня. Бо нема комітетів ще. Бо є регламент, ви розумієте, що є певні законні якісь там штуки. От, ми маємо звернутись і маємо ініціювати заслуховування генпрокурора. При тому, знаєте, щоб це не було, знаєте, як раніше. Він же там, здається, там щось там доповідав, але ж прийшли люди такі, знаєте, сиділи депутати, які вже були, знаєте, як ото хромає утка. Ну, йому треба було на вихід. Так, щоб його попередньо розпитали дуже добре в профільному комітеті. Саме задля цього ми маємо акумулювати всі наші запитання, які є, і наші претензії. Розумієте, від персональних претензій до претензій таких, я маю на увазі, що ваш це персоніфіцірований випадок, а я маю ще ж такі випадки, коли тут же ж, пам'ятаєте, що рік тому тут, Ви знаєте, що я тільки одне слово скажу. Так. Якщо касається цього, ви скажіть, от передайте мої слова, що як так? Мене за ні за що. Та я не зіткнувся, він ніколи в житті мене не підпустить. І 5 місяців, 7 місяців я сам себе лічу. Оце передай, як я. Це пам'ятаю. Це розумієте. Я вам пропоную, до речі, є правовий механізм. Ви звертайтесь до суду. Ні, до суду. Прошу. Звертайтесь до суду. От, ні, я розумію, що це, ви розумієте, до тих пір, поки існує правова процедура, ми ж не зможемо її обійти, розумієте? Ви скажете, а ви зверталися в суд? Все, не зверталися. Але знаєте, що суд добре? Все це ми знаємо, що ти поробиш?